Стіни обшиті вагонкою, підлога вимощена новою плиткою. Відновлено електропостачання, відремонтовано систему вентиляції. Створені умови для безпечного перебування дітей. Такий вигляд зараз має нове укриття в недогарках. Раніше це був колгоспний льох, який з часом перетворився на смітник. В 90-х роках, як відомо, колективні господарства пішли в лету. З ними і частина отаких комплексів, частина будівель залишились безгосподарними. Така доля спіткала і оцей льох. 30 років він практично був занедбаний. У перетворенні колгоспного льоху на укриття на допомогу владі й освітянам прийшов місцевий бізнес. Облаштування укриття і всі ремонтні роботи взяло на себе фермерське господарство «Сімфу». Закупівлю меблів – фермерське господарство «Риск». І облаштування опалення цьому укритті – товариство «Мар'ївське». У колишньому льоху збереглася цегляна кладка та бетонне перекриття, що дозволило облаштувати найпростіше укриття, а місцевому закладу освіти нарешті розпочати освітній процес за змішаною формою навчання. Адже будівля школи, пристосоване приміщення і проєкт не передбачав будівництво захисної споруди. Тепер, ось після весняних канікул, з 10 квітня ми приступаємо за змішаною формою навчання. І в нас є дітки, які перебувають за кордоном, але навчаються в нашій гімназії. І також є дітки, які будуть здобувати освіту за дистанційною формою. Тепер у Приютівській громаді всі 10 шкіл забезпечені найпростішими укриттями. У двох закладах питання тривалий час залишалось невирішеним через відсутність відповідних приміщень на балансі селищної ради. Було прийнято рішення шукати укриття, які, можливо, не стоять на балансі, які, можливо, є безхозними, які, можливо, знаходяться в багатоквартирних будинках або десь поряд із школою в радіусі 500 метрів. Була проведена відповідна робота, і ми останні дві школи, які не мали укриттів, з 10 квітня вже їх запускаємо в роботу. Вже з понеділка 69 школярів та 17 дошкільнят Недогарської гімназії зможуть нарешті повернутися до своїх класів і кімнат, а у разі повітряної тривоги перечекати в укритті. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.